Всім привіт! Минулого року замовляв собі інвертор Datto Boss 24 вольта, 2 кВт номінальної потужності, 4 кВт пікової. Місяць тому замовив такий самий. І зараз ми розпакуємо і подивимося, чи є між ними різниця. І перша явна відмінність, яка кидається в очі, це те, що минулорічний поставлявся в подвійній коробці. Ось та коробка в коробці. А новий прийшов в одній і напіврозірваній. Всередині тут є пульт, то чудом він не випав через ці дірки. Відкриваємо коробки, давайте будемо порівнювати. Різний салофан у нас. В минулорічному клеми і пульт запаковані ось так. В новому по-іншому. Старий пульт у нас моргає світлодіод синім, в новому світлодіод уже червоний. Щоб кожен раз я не казав старий-новий, праворуч у нас старий, ліворуч новий. Дивимося інструкції і сертифікати, які є в коробці. Вони ідентичні. З характеристик, що цікаво. Холостий хід у нас 12-вольтна система, менше 6 Вт, 24-36, 48 та 60 вольт, менше 5 Вт холостий хід зазначається. Розміри теж однакові. І самі інвертори у нас. Візуально ідентичні. А тепер саме цікаве. Вага. Старий. Три 894 грами. Новий 3133. Тобто на 800 грам новий легше. Давайте розкрутимо кришку і подивимося, що там всередині китайці нахімічили. І тут нас очікує наступна картина. Бачимо, що китайці схемотехніку трошки в кавичках змінили. В старому у нас два великих радіатори. В новому посередині ось таких, не знаю, два якихось склеєних. І ось тут. Чотири маленьких. Також бачимо конденсатори. Тут у нас дві штуки 330 UF на 500 вольт. В новому 330 UF, але вже 450 вольт. І він один, а тут їх два. Загалом в схемотехніки я не сильний взагалі. Мало чого розумію. Можна сказати сміло пеньок. Тому, хто розбирається в схемотехніці, напишіть, будь ласка, які ви бачите явну яку різницю. Бачимо навіть проводи від клем. В новому 10 АВГ, а тут у нас подвійні. На 8 АВГ, але вони подвійні. Датчик температури є. В новому не видно. Тому, скоріш за все, в новому кулери працюють не по температурі, а якось по прошивці. Помітьте навіть різницю у гвинтиках від кришки. Праворуч від старої моделі, ліворуч від нової. З цікавого, що ще чув та читав, що, на жаль, в новій ревізії холостий хід став більшим. Не можу це перевірити, на жаль, тому що немає, по-перше, акумулятора.
а по-друге, струмових кліщів ще не доїхали. Тому, хто знає, хто перевіряв, напишіть, будь ласка, от цікаво, який у вас струм холостого ходу в новій ревізії. Хотів би сказати дякую всім людям, хто підписалися з минулого відео, мені дуже приємно. В одному із своїх відео я анонсував, що як тільки на каналі буде 100 підписників, ми розіграємо ось такий ліхтарик-наключник. Тому сказав, робимо. Умови розіграшу дуже прості. Це підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Коментар, який набере більше всіх вподобайок до виходу наступного відео і стане переможцем. Переможця розіграшу оголошу в телеграм-каналі, тому, друзі, невелике ще прохання підписатись на телеграм-канал. Всім дякую за перегляд.